привіти, хто мене дивиться. У цьому відео я зроблю огляд на романтичну комедію «Всю дитину», яка вийшла у 2019 році. Ну, я її почала дивитись, тому що там знімається Фуркан Антич. Мені знайомий з серіалу «Кохання Мар'є». Напевно, ви також бачили. Тут він грає успішного архітектора Деміра Еренді разом із чудовою актрисою Айб'юке Посад. Для мене відома вона із серіалу «Обіцянка» «Суш», яка виходила також на турецькі екрани. Айб'юке у цій комедії грає роль Селін Север. Ну, в загальному серіал дивиться досить легко, немає ніяких поганих персонажів. Цікава історія про молоду пару. Вже детальніше. Демір приїжджає в Стамбул і приходить у будинок, де живе Селін. Виявляється, що молода пара купила один і той самий дім у результаті шахрайства. Ай, звісно, що ніхто із них не хотів віддавати цей чудовий будинок. Ну, це ясно. В кожній серії із героями трапляються різні смішні пригоди. Вони часто сваряться, намагаються один другого позбутися. Ну, тому що в них різні характери і способи життя. А ще виявилося, що вони колеги по роботі. Демір Селін. Еренділь цілеспрямований, впевнений собі і має свої чіткі правила. Ну, наприклад, він харчується виключно здоровою їжею. А щодо Селін, то вона його протилежність. Вона дуже світла і життєрадісна дівчина. Любить тварин і живе із ними. Має козу, черепашку, рибку і до них забігає ще собака. Вона працює дизайнером на фірмі разом із Деміром. Мусені сусіди не хочуть жити разом, а тому часто сваряться. Ну, влаштовують різні пари, щоб вижити один одного з будинку. Ну, звичайно. Потім наші герої закохуються і проживають справжні почуття кохання. Ну, на мою думку, цей серіал варто подивитися. Ну, тому що він крутий, позитивний, кінець щасливий. А як ви вважаєте, пишіть мені в коментарях. Дякую за вашу увагу. На сьогодні, па-па!